Друзі, всім привіт! Сьогодні особливий випуск, в якому ми з Емою хочемо дати певні поради для хлопців і дівчат. Ема дасть поради для хлопців, а я дам поради для дівчат. Добре, тоді я почну. Я хочу дати пораду, яку, можливо, за яку отримую на горіхи від дівчат. Але моя порада хлопцям. Тримайтеся подалі від дівчат, які у будь-який спосіб маніпулюють вами. Незалежно від того, як «О, ти мало часу зі мною проводиш, ти маєш більше цього робити», або «Ти мало подарунків мені даруєш, даруй мені більше», як би вами не маніпулювали, «О, ти багато часу з друзями проводиш, з хлопцями йдеш кудись, ти мене не любиш, я не хочу там те і те і те», або «Зроби те, бо буде тобі інше». Не ведіться на маніпуляції і провокації дівчат. Якщо дівчата маніпулюють вами у будь-який спосіб, це означає, що вам треба від неї бігти якомога далі. Згадуємо Самсона та Даліду. Яка була ситуація? Він настільки їй довіряв, бо був закоханий у її вроду. Він лежав у неї на колінах, вона пестила його волосся, можливо, робила масаж голови, і він відкрив їй всі таємниці свого покликання, відкрив їй свою силу. І що сталося? Вона його зрадила. Віддала цей секрет ворогам, які знищили його. Таким чином він втратив своє покликання. Він не виповнив те, заради чого був народжений на цій землі. Він прожив дуже багато років, закований в кайдани. І його життя закінчилося набагато раніше, ніж це мало статися. Тому я хочу зробити вам таку настанову дати зараз. Будь ласка, обирайте дуже уважно, кому ви відкриваєте своє серце, своє покликання. І найперший фактор того, що ця людина не варта вашої уваги і приділення вашого часу, якщо вона маніпулює вами у будь-який спосіб. Це найперший такий дзвіночок, щоб шукати іншу дівчину для побудови стосунків. Пораду для дівчат я хочу дати із книги «Приповісти», 31 розділ, 30 та 31 вірш. Ми тут читаємо наступне. «Оманлива чарівність, а краса не вічна. Лиш жінка богобоязна. Завжди буде в шані. Воздай належне за плоди невтомних рук її і превселюдно вихваляй її за працю». Усім дівчатам я хочу порекомендувати приділяти рівномірно, ну, а навіть і більше часу вашим стосункам з Богом. Тому що, знаєш, дуже часто дівчата приділяють більшість уваги своїй зовнішності замість того, щоб приділяти цей час Богу. І насправді, якщо змінити цю парадигму, приділяти більше часу Богу, я не кажу, що зовсім забути про свою зовнішність, ні. Була Естер, цариця, яка була неймовірно вродлива, але при тому всьому вона могла постити, вона могла молитися, і вона дуже близько була з Богом. Тож, дівчата, приділяйте час із Богом, вкладайте в це максимальний час, навчайтеся в біблійній школі, моліться, читайте Біблію, тому що це стрижень, який буде в вас, який буде вічним і вплине на ваші стосунки з майбутнім чоловіком. А зовнішність і краса, вона, як каже Соломон, тимчасова, оманлива, у 20 років є однією, в 42-ю і в 60-80 зовсім іншою. А мудрість від Бога є на все життя. Амінь.